Под звездным небом и луной я в одиночестве нас тоскую. На поезію головного освітянина міста наштовхнуло зоряне небо оновленого планетарію. Не менші враження від побаченого були і у виконуючого обов'язки мера Сергія Моргунова. Згадав дитинство. Хоча від дитячих спогадів старшого покоління вінничан в нинішньому планетарії мало що залишилось. Майже за півстоліття будівлю вперше капітально відремонтували. Відновили систему опалення, замінили сантехніку та електрику. У підвальному приміщенні облаштували лекційну кімнату для занять астрономією. У гурток відвідує 75 дітей. Хотіли там робити якісь і кафе, і ресторани, але було прийнято рішення міською радою і тоді Володимиром Борисовичем, що таке треба відновити планетарій. І так, як було сьогодні сказано, це один із 5 планетаріїв в Україні, який діє. І ми сьогодні пересвідчилися, що досить ефективно було зроблено тут всі ремонтні роботи і обновлено обладнання, відремонтовано старе обладнання. До речі, воно унікальне теж в Україні. Тепер у вінницьких астрономів не початий небосхил роботи. Вже створили півсотні програм для перегляду відвідувачами. Є навіть спеціальна для закоханих. Є програма «Магія зірок, магія кохання» для закоханих. Люди замовляють, приносять зарані фотографії в електронному вигляді, так, щоб це було про ту зірочку, яку хтось із вас, хлопців, вже обрав і могли присвятити цей сеанс для цієї зірочки. Побачення у планетарії коштує 250 гривень, ціна ж звичайного квитка – 25, а для дітей – дешевше. Астрономи без роботи не сидять, радіють. Люди приходять подивитись на зоряне небо, а під кінець місяця чекають на аншлаг. Щодень під куполом планетарію вже розписаний. Вадим Федотуєв, Володимир Гірявенко, новини телеканалу «Віта».